Він запускає серця і відновлює дихання. Лікар черкаської екстренки Андрій Юров переміг у відборі і став амбасадором України у програмі для медиків Європейського товариства екстреної медицини. Восени він поїде до Копенгагена. Як вдалося здобути першість та що він робитиме у Європі, зараз дізнаємося. Я вітаю вас, пане Андрію, з перемогою. Дякую. Розкажіть, будь ласка, що це був за відбір? Скільки було претендентів, як усе відбувалося? Відбір був від Всеукраїнської ради реанімації на курс від ЄУСЕМ. Сам курс називається «Лід ЄМ». Це лідерство в екстреній медичній допомозі. Враховувалось лідерські якості, стаж роботи на екстренсі, знання іноземних мов, а також треба бути з членом Всеукраїнської ради реанімації для того, щоб можна було прийняти участь. Подав заявку погодили. В голосуванні могли брати участь тільки члени Всеукраїнської ради реанімації. І по ітогам голосування, так сказати, отримав перше місце. Тобто вас обирали лікарі? Або люди дотичні до медичної галузі? Медичні працівники. Це може бути і фельдшер, і парамедик, і лікар, неважливо. Ви кажете, що враховувався стаж в екстренці, так? І скільки ви вже працюєте на швидкій? В 2017-му я прийшов як інтерн. 1 лютого 2019-го я вже вийшов на чергування як лікар з медицини невідкладних станів. І з 2019-го по цей день плідно працюю в складі черкаської екстреної медичної допомоги. Нині ви будете амбасадор, уже ви виграли цей конкурс і поїдете до Копенгагена. Що це означає – бути амбасадором в екстренки від України у Євросоюзі? Амбасадор – це представник, я буду представником України. Що від мене треба? Я маю поділитися тим досвідом, який в нас є зараз, як цей стан цієї війни вплинув на нашу структуру. Як ми працюємо, там, наприклад, під час повітряних тривог, під час прильотів, під час у нас є місії, там, де ми працювали на деокупованих територіях, про те, як ми займаємося перевезеннями, тобто це довгі рейси, коли ми перевозимо тяжких пацієнтів із одного міста в інший. Тобто усе це я маю принести їм і сказати, показати, який досвід ми набрали тут. Це є важливо, так як я думаю, що небагато країн в Європі, особливо цивільна структура, швидка допомога, працювала в таких умовах з такими пацієнтами. А от що, власне, змінилося в організації вашої роботи після повномасштабного вторгнення? О, бо багато чого. Не будемо забувати, що для нас перше правило в допомозі – це власна безпека. Тобто ми маємо враховувати власну безпеку, де ми працюємо, як ми працюємо, з чим ми працюємо. У нас з'явились бригади медицини катастроф, які виїжджають на отакі випадки першими. Вони працюють там, там може бути небезпечно. Це змістився акцент більше на травмованого пацієнта, на ті травми, що можуть отримати. Якщо це міжлікарняні перевезення, це акцент на тому, як стабілізувати пацієнта. Бо наразі ми не возимо одного пацієнта. У нас є автобус, в якому є 3 повноцінних реанімаційних місця. Тобто за один рейс ми можемо тільки в автобус положити 3, взяти ще більш-менш стабільних, бо в нас ще є 2 місця, тобто це 5 лежачих пацієнтів. До них ще ми можемо посадити сидячих пацієнтів. І в нас ще зазвичай разом із цим автобусом їдуть або медицини катастроф, або просто бригади лінійні, які так само можуть взяти тяжкого пацієнта. Все обладнання в машині є. Тобто як в машині, так і в автобусі. І ми можемо забезпечувати транспорт пацієнта між 2 віддаленими точками. Тобто ось такі бригади, вони організовані спеціально для того, щоб забирати пацієнтів потерпілих із місця влучання, так розумію? Не забирати, надавати допомогу. Якщо потрібно, так, ці бригади будуть евакуювати. Якщо вдаватись в складності, там відбувається сортування, і вже після сортування ці люди евакуюються. Ці бригади просто прийдуть перші. Вони можуть на себе покликати через диспетчера додаткові бригади. Тобто вони так само можуть брати в цьому участь, але першими приїдуть бригади медицини катастроф. А от вже траплялися такі випадки, коли виїжджали автобусом? Точну кількість не скажу, бо багато було виїздів. З моменту, як ми його отримали, в нас нема таких виїздів, знаєте, як коротенькі, типу Черкаси-Київ. Ми обично виїжджаємо ранком і приїжджаємо наступним ранком. Тобто ми 24 години ми в дорозі. Приїхали, забрали пацієнтів і поїхали далі. І це не завжди ми
ми привозимо в Черкаси. Дуже рідко ми привозили в Черкаси, ми перевозимо обично по різним точкам. Ви говорите, що ваші колеги їздили на деокуповані території, чи особисто ви були там? Так. Що вас там вразило? Можна багато про що полакати. По-перше, сила людей, які там залишились після всього того, що вони там пережили, вони продовжують жити. Да, в них, коли ми туди приїжджали, не було поруч ніякої медичної служби, яка могла б надати їм допомогу, оглянути, там, привезти ліки. Це все або за власні кошти, або родичі, а багато хто не може виїхати, і вони не мають цього. Тому ми базувалися в одному конкретному місці, коли ми там ночували, тому що ми вночі не могли виїжджати, так як території самі, розумієте, тільки де окуповані. Ми в основному працювали в день. Якщо була якась потрібність зробити це в комендантську годину, треба було узгоджувати з усіма. Ми виїжджали з цієї точки по різним населеним пунктам. Кожен день або один, або два населених пункти ми об'їжджали. Нам виділяли або приміщення. Там, де не було приміщення, нам виділяли просто якусь площадку. Знаєте, в центрі села є невеличка площадочка. Приїжджав автомобіль, вставав. Вони повідомляли всіх, що будуть приїздити медики, можуть надати допомогу, подивитись. Ми їх оглядали, давали рекомендації, комусь ліки. Десь це було в дитячому садочку, ми базувалися один раз. Десь ми базувалися в сільраді теж було. Тобто пацієнти різні. Вразило історії. Історії цих людей, які це все пережили. Я, по-перше, кров в жилах стине, скажімо тако, від тих історій. По-друге, вони намагалися з цим боротися, розуміючи, які втрати понесли. Ви говорите, що працюєте в екстренці із 2017 року, так? За цей час, чи бували у вас такі випадки, коли ви виїжджали на виклик і дійсно реанімували людину, запускали серце, відновлювали дихання? Скільки таких можете нарахувати? Ну, по-перше, да, це специфіка моєї роботи. По-друге, ніхто їх не рахує. Кожен пацієнт для нас важливий, кожне життя для нас важливе. Я думаю, жодний медик не веде в себе в тетрадці учет, скільки він врятував. За 7 років, думаю, набереться. Точно не скажу. Да, і це і реанімації, і травми, кровотечі, ДТП, падіння із висоти. Тут перелік величезний, якщо чесно. Якщо щось конкретне цікавить, ну, опять же, лікарська таємниця, не можу розголошувати сильно. Хоча, насправді, таких випадків, які запам'ятовуються, такі, що врізаються в пам'ять, ну, в пам'ять завжди врізається сама перша реанімація. Вона похвилинно, я думаю, у кожного медика є в пам'яті. Що робив, як робив, чи вдалося, чи ні. Мені цікаво, що відчуває лікар, який є. От людина не дихає, наприклад, знаходиться там в стані клінічної смерті. І ви надаєте допомогу, і людина вдихає. От що ви відчуваєте в цей момент? Полегшення. Запустили, врятували. Але це ще не означає, що врятували від цього вдиха. Багато що може трапитись за той час, поки ми його доставимо. Ми його маємо стабілізувати, привезти в лікарню. І в лікарні вже нададуть, можна так сказати, більш розширенішу допомогу. Чого? В нас немає на машинах того самого КТ, ви його в машину не запихнете. Да? Ми не можемо повністю обстежити нашого пацієнта. Те, що ми можемо зробити на нашому етапі, ми робимо максимально. А, до речі, поки ви реанімуєте, ви рухаєтеся, продовжуєте шлях? Чи ви зупиняєтеся, наприклад, між населеними пунктами і робите це на місці? Власна безпека, якщо це під час транспортування, автомобіль зупиняється, чого? Ви не забувайте, що автомобіль знаходиться у русі, а поки бригада буде працювати, вона ніяк ніде не закріплена. І не дай Бог, хтось десь вискочить перед машиною, потерпілих стане набагато більше. Тому зазвичай, коли виникає така ситуація, водія швидко повідомляють, що необхідно зупинити автомобіль, і вся бригада починає працювати посилено з реанімаційним пацієнтом. А скільки з вами людей в кареті швидкої? Я, водій і два фельдшера. Було, коли я, водій і фельдшер. Ну, в залежності від ситуації. Коли це автобус, то скільки? Коли це автобус, може бути, ну, до 8 людей десь. Це люди, які змінюються у вас час? Чи у вас вже команда напрацьована? Дивіться, в нас є резерв тих, хто, ну, не завжди, наприклад, хтось може поїхати у рейс, да, наприклад.
У нас є резерв, тобто люди можуть мінятися. Але да, ми проводили навчання, люди навчені працювати саме в цьому автобусі. Який у вас режим роботи? Скільки годин ви працюєте? Чисто на швидкій. На швидкій, доба через троє. А якщо брати ще навчально-тренувальний, то ще навчально-тренувальний. І от з таким графіком роботи, чи завжди ви мріяли бути лікарем швидкої? Тут рішення про те, як стану лікарем, воно дуже в мене довге. В 9 класі я вирішив, що хочу бути медиком. Єдине, що в мене мінялося, ким я хотів бути. Кардіологом, хірургом, травматологом, воно мінялося. На екстренку я попав, тому що в 2017-му, як закінчував 6-й курс, у нас було розпреділення. Я хотів потрапити додому в Черкаси. Мені запропонували місце на швидкій, я погодився. За час інтернатури в мене був, дякую своєму наставнику, що тут мене вчив, я побачив багато чого, мені це сподобалося, і з тих пір я працюю саме в цій галузі і не збираюсь йти із неї. Ви зараз навчаєтеся в Черкаському національному університеті за спеціальністю публічне управління і адміністрування. Тобто я так розумію, що професійне зростання передбачене, так? Воно якби десь передбачене. Я розумію, що може бути якийсь професійний розвиток і надалі, просто хочу здобути зараз освіту для того, щоб як в мене заявиться можливість якась, я її міг скористатись. Коли ви поїдете восени в Копенгаген, що найперше ви розкажете про українську екстренку? Якими знаннями вам хочеться поділитися і, можливо, яку проблематику розглянути? Я вже не перший раз співпрацюю з європейськими колегами. Європейські колеги іноді все-таки дивуються, що в нас, виявляється, екстренка працює не гірше, ніж в Європі. Що бракує? Що б ви хотіли додати в українську медицину катастрофі, аби вона стала більш продуктивною, на вашу думку? Перше, в нас того, що бракує, це брак людей. Не кожен може працювати на швидкій. Багато людей вигорають. От людей нам не вистачає. По забезпеченню, по апаратурі, все мене устраює. В мене на машині є все для того, щоб надати екстрену допомогу, щоб реанімувати пацієнтів від самого простого до складного. Тобто іноді буває, що ми в лікарню приїжджаємо, лікарня запитує, а що це? І ми їм пояснюємо, наприклад, це там внутрішньокістковий доступ. У нас таке от пару разів було, запитували, що це і яким пользуватися. Щоб ви розуміли, швидка – це одна із тих галузей в медицині, яка розвивається зараз найшвидше. В Черкасах хочеться це, звісно, щоб все-таки побудували нам той центр. А так, по забезпеченню все є. Люди, і тут навіть більше не до швидкої буде, тут буде до освітнього процесу. Ми бачимо, ми знаємо, я сам там був, сам вчився. Не вистачає в університеті оцього розуміння, як працює швидка. Як саме в ній працювати. До нас приходять люди. Я такий самий був у 17-му, коли я прийшов, я не сильно розумів, як мені тут треба працювати, бо мене 6 років вчили працювати у відділенні. Чого трохи не бракує. Ну і людей. Що ж, я вам бажаю не вигорати на роботі і дякую, що ви знайшли шпарину для розмови у своєму графіку. Дякую.